Привіт, на 26 липня Укрпошта анонсувала новинку із серії «Слава силам оборони та безпеки України. Служба безпеки України. СБУ». Маємо такий ось аркуш з 5 марок і купона «Служба безпеки України». Вартість марки 23 гривні. Це у нас тариф на рекомендований лист. Маркований аркуш буде коштувати 115 гривень, як бачите. Марка буде приблизно така, на жаль, кращої якості немає. Марки майбутньої. Марка матиме номер 2049, Служба безпеки України її назва. Формат 42 на 26 мм. Тираж 1 мільйон 75 тисяч примірників. Художник Олександр Хапкін. Маємо ось такий КПД та темпель першого дня. Так виглядатиме конверт першого дня. Ось такий вигляд має штемпель першого дня із символікою Служби безпеки України. Також, відповідно, буде немаркований художній конверт та картка фото наданого Службою безпеки України. Конверт, відповідно, 6 гривень, як завжди. Картка 10 гривень. Тобто можете собі карт максимум зробити і поставити штемпель першого дня, перший день реалізації під час проведення спецпогашення. Відповідно, 26 липня у всіх головних поштах України буде проведено спецпогашення. Тож, ідіть на головні поштамти. Регіональні штемпелі першого дня будуть от такого вигляду. Поштомаркеті Укрпошти поки що є в доступі замовлення на конверт першого дня. Такий вигляд він знову ж таки має. А також є наліпки стікер-пак ПСБУ. Тож, на жаль, самих марок на поштомаркеті нема. На цьому дякую за увагу. Ставте лайк, підписку. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Разом до перемоги!